Повірте, я бачив гірше. Ентоні Грін, тобі відомо, де мій батько? Востаннє я його бачив, коли він лежав в калюжі крові. Ти брешеш. Отже, ти розумієш, кого я шукаю? Ні. А якщо не знаєш ти, то, може, Банші підкаже? Де? Клятий! Калем! Б'єшся, як маленька хвойда. Я хочу з тобою поговорити. Як ти мене знайшла? Ентоні Грін полює на тебе. І цього разу я не дозволю йому втекти. Сюди прийдуть люди? Так. Вона мусить знати правду. У тебе є план? Я працюю над цим. Привезіть мені живим, але покаліченим. Вони тут. Хапай зброю. Минуле не зміниш. Я знайду тебе. Це моє замовлення. Виходь погратися! Відчиняю двері. Ти готова? Погнали вже. Як тримаєшся? Не дуже! Ми обоє знаємо, що це лайно скінчиться. Це точно. Знаєш, що робити.